хочемо розказати про наш захід, який ми провели і завдяки представникам Legion Run в Україні. Насправді, минулого року нам випала така можливість брати участь і взагалі подивитися. Це було вперше в Україні. Нам дуже сподобалося. А так як наша організація працює безпосередньо з ветеранами та їх родинами, виникла така ідея цього року звернутися до організаторів та провести таку соціальну ініціативу в рамках проєкту «Ветеранську хвилю, ветеранський забіг». Ми хотіли, щоб не тільки ті хлопці, які минулого року їм, ну, вони змогли взяти участь, і взагалі запросити всіх максимально, хотіли привернути взагалі увагу до питань ветеранів, до спорту, до активного способу життя, до дозвілля. Тому виникла така ідея. Ми звернулися до організаторів, вони нам відповіли досить швидко, і, в принципі, ми домовилися про умови, взагалі про саме проведення, про всі деталі. Я думаю, що цього року буде багато людей, ми плануємо, що це буде 100 людей в середньому. Ми вже проводимо тренування, було перше минулого тижня в неділю, ми також запрошуємо в цю неділю. І хотіли би розказати більш детальніше про мету. Доброго дня. Як вже сказала Ганна, головна мета ветеранського забігу саме це привернення уваги суспільства до проблем ветеранів і до важливості спорту в їхньому житті. Ми всі маємо пам'ятати те, що в країні триває війна, і бійці повертаються з фронту, і ми маємо тут їх підтримати і створити певні належні умови. Всі зараз дуже багато говорять про важливість реабілітації, адаптації до цивільного життя. І при тому всі знають, що спорт – це є дуже ефективний метод. Але чомусь в країні не стає спортивних заходів більше від цього. Нам би дуже хотілося, щоб таких от спортивних заходів було набагато більше, щоб вони проводились регулярно. І не тільки завдяки приватним ініціативам і громадським ініціативам, а завдяки на рівні держави і на рівні місцевої влади. Також ще один важливий момент – оскільки ветеранський забіг, в ньому будуть брати участь бійці з різних і волонтери, і члени родин, і бійці з різних підрозділів абсолютно з усієї України, ми хочемо показати, що ветеранська спільнота українська, вона може бути єдиною потужною і сильною командою, яка здатна долати будь-які перешкоди. І хай це сьогодні будуть перешкоди на дистанції Legion Run, а завтра це можуть бути дуже важливі рішення, які для всієї країни. Так. Коли ми планували, збиралися проводити цю ініціативу, у нас були певні домовленості з самими організаторами, вони максимально сприяли тому, щоб багато людей могло взяти участь, щоб ця участь була доступною. Але паралельно ми зверталися до багатьох спонсорів, ми питали, чи могли би нам покрити витрати, і вчора нам комітет у справах ветеранів повідомив, що 100 квитків, це буде як 100 квитків вони зможуть проплатити, це буде як соціальна ініціатива, тобто 100 бійців, 100 учасників бойових дій можуть брати участь безкоштовно, так що ми їм дуже вдячні. Во-первых, за тех, кто не знает, что это такое Legion Run, это близо-пятикилометровый забег с препятствиями, как колючая проволока, мы будем бежать в грязь, карабкаться, и все что угодно, чтобы дойти до финиша вместе со своей командой, со своими друзьями, со своей родней. Идея здесь, что это не соревнование, это не гонка, мы не соревнуемся друг напротив друга, а делаем это все вместе, и у нас победителя нету, и мы не показываем, что то мы на самом деле все равны, потому что мы не равны, но мы все единые. И поэтому хочу пригласить всех попробовать это ощущение. И спасибо ребята, которые обратились к нам, которые реально показывают, что мы единые. Вот. Что еще может какие-то вопросы задать, которые вам будут интереснее и будут интереснее участников, которые в общем... Я думаю, что важливо, кто может брать участь, чи важлива фізична підготовка, чи може це бути там, якщо це діти, то з якого віку взагалі про участь? Участие могут принять любой человек, который 18+, то есть полнолетний. Нету никакого ограничения возраст, пол, рост, вес.
Абсолютно каждый человек может принять участие. Даже у нас самый старый участник был 87 лет. То есть абсолютно каждый человек может принять участие. Главное, чтобы было желание за это и воля. В кого виникла ідея вперше провести і взагалі створити цей проєкт? Взагалі, сам проєкт народився в Кіпрі. Йому вже близько 4 роки. І в самий мозок Legion Run стоїть спецназ США. Тому він схож на дні воєнні тренування. И поэтому название идет именно Legion Run, потому что мы на самом деле на этом мероприятии возвращаемся в детстве и превращаем это как одну игру, представляем себе, что мы легионеры, и все это делает вид на одно веселое спортивное мероприятие. Почему? Потому что на самом деле уже в Европе дискотека это не так интересно, делать корпоративы и банкеты не интереснее. Человечество стремится более к здоровью образ жизни, к спорту, к здоровому духу, к активности. И поэтому очень классно за то, что ребята с нами и хотят тоже показать этом ветеранов и поддерживать именно этот здоровый дух, здоровый образ жизни. В Legion Run я участвую не только как представитель конкретной службы, а и как ветеран, а то как участник боевых действий. Я хочу немножко поделиться с вами, для чего это нужно. Когда военный приходит с войны, есть у него какие-то моральные, психологические трудности, которые надо побороть. Это очень прекрасный шанс проверить свои силы, побороться с самим собой, еще раз получить порцию адреналина хорошего, но к этому нужно дойти. Поэтому, чтобы принять участие в этом, обязательно нужно с нуля, это очень тяжело, нужно тренироваться. И человек, который приходит с войны непосредственно, он не думает там где-то идти, как-то там расслабиться другим каким-то способом. Он идет в спортзал, он тренируется, он хочет стать сильнее, он достигает каких-то физических высот, физических уровней. И уже когда бегает, как говорится, тяжело в учении, легко в бою. Это не сам легион, как вот я хочу и побежал. Это долгий процесс. Это очень непростая, в принципе, гонка, непростое испытание, которое надо дойти до финиша. Поэтому нужно быть физично загартованным, чтобы дойти до финиша. Плюс это командная работа, что очень сильно напоминает действия, которые вот непосредственно ребята проходят и принимают участие на войне. Это все командная работа. Это все определенная тактика и определенная стратегия. Это все очень похоже, и поэтому это очень круто. И голова работает, как стать лучше, как стать сильнее, что для этого нужно делать и непосредственно это делать. Я хочу поблагодарить в первую очередь наших друзей и партнеров, которые все это организовывают, придумывают. Я хочу поблагодарить непосредственно Legion Run, которые придумали этот чудесный забег, это чудесное испытание для людей, насколько я там мужчина или там насколько девушка она волевая. Вот, я хочу поблагодарить всех, кто принимает в этом участие, кто хоть как-нибудь помогает в развитии спорта среди ветеранов, среди вообще украинцев, там на международных уровнях, на всех. И занимаемся спортом. В первую очередь хотел бы сказать за минулорічні, я минулого року приймав участь у цих змаганнях. Було дуже маса емоцій, маса вражень. Було дуже цікаво. Для мене це такі змагання були перший досвід. Маса знайомств нових. До цих пір спілкуємося, разом тренуємося, готуємося до цьогорічних змагань. І спільно ми вирішили проводити тренування. Тренування ми проводимо загальні для ветеранів, для членів сімей, для волонтерів. В гідропарку ось у нас було минулої неділі тренування загальне. Дуже все сподобалося, прийшло багато людей, ми навіть не очікували. Провели дуже гарно час, позаймалися, пограли в волейбол.
познайомилися, домовилися про і наступне тренування. Ну, дуже, дуже важливі такі заходи для ветеранів, для ветеранів, для сімей, для друзів. Вони об'єднують, вони, як сказала наша подруга, єднають. Ну, це дуже, це здорово. Ще хочу сказати про важливість таких заходів взагалі спортивних для ветеранів. Це і фізична, і психологічна реабілітація. Я приймав участь у національному відборі Invictus Game. Я вражений стійкістю і стійкістю людей, які на війні втратили, ну так скажемо, втратили своє здоров'я і далі йдуть, не дивлячись ні на що, завдяки спорту, досягають своєї мети, яку перед собою поставили. Ще хотілося б сказати, додати про відкриті тренування наші. Ми щонеділі проводимо такі тренування, і ми запрошуємо всіх бажаючих. Не тільки тих, хто буде брати участь в ветеранському забігу, а всіх, хто готується на Legion Run. На цьому тренуванні, яке ми проводили в цю неділю, було багато людей, які прийшли просто, які збираються бігти на Legion Run, але вони не є ветеранами, вони тренувалися з нами, все чудово пройшло, і вони розпитували якісь моменти про майбутній забіг там нас, тому що ми брали в тому році участь. Тобто ми запрошуємо взагалі всіх. Я хочу додати, що сьогодні ми говоримо саме про ветеранський забіг, але не забувайте, що це буде величезний захід. Він пройде 28 липня в X-парку. Може взяти участь кожен, кому вже виповнилось 18 років, хто має бажання, якщо немає там здоров'я або якоїсь суперфізичної підготовки, то якісь перешкоди можна обходити. Я це знаю і пам'ятаю. Так, тому, в принципі, це без надриву, але це дуже весело, це дійсно команда, і можу поділитися власним досвідом. Я не маю суперфізичної підготовки, але я пам'ятаю, ну, який це кайф взагалі. І дуже всі хлопці, там, з ким ми бігли, наша команда, всі допомагали, допомагали нам, допомагали іншим. Тому варто навіть, можливо, там йти організаціями, якимись великими компаніями, брати родину. Ну, це дуже, це реально дуже корисно, дуже весело. Тому ви можете це все подивитись на сайті Legion Run, писати, там є зворотній зв'язок, також в Фейсбуці. Ну і якщо нас дивляться ветерани, я сподіваюся, то приєднуйтесь, реєструйтеся, ми будемо вам дзвонити і будемо бігти разом. Дякую. В конце еще хочу сказать, да, все правильно. Чтобы пройти Legion Run, нам не нужна на самом деле предварительная подготовка, это не обязательно, но это все зависит от вас. Здоровье, образ жизни – это здоровье, образ жизни. Мы будем ли заниматься или не будем, зависит от сам вами. Есть люди, которые идут, тренируются, готовятся, в другое время идут, а другие едят чипсы и пьют пиво. Вот. Но главное, что мы все вместе собираемся и помогаем друг на друга. Тогда ребята, которые тренировались, будут помогать остальными. Вот. А это одно. И второе, есть такое одно правило легионеров. Реально не важно, и не победитель не то, кто закончил первый и оставил позади свою команду. Победитель – это вся команда, которая преодолевает препятствия вместе и делает все это вместе. Поэтому мы все вместе – одна очень большая команда. Мы Legion Run. Приходите 28 липня. X-парк, парк дружбы народов, уже парк Муромец. Вот. До встречи! На сьогоднішній день у нас зареєструвалися, ну, на вечір було 68 осіб. Це при тому, що ми, можна сказати, особливо активно, ну, так не запрошували, ми ще не зверталися, бо все-таки в нас є дуже багато, в нас є Міністерство оборони, ЗСУ, у нас є частини. І хотілося б, щоб якомога більше хлопців з різних цих частин прийняли участь. Але на сьогоднішній день 68 осіб, ми вважаємо, що це добрий результат для тижня, ну, півтора тижня роботи. Ці квитки, їх, цю можливість дає нам Комітет у справах ветеранів завдяки благодійним фондам, які з ним працюють. І так, ці квитки будуть виключно саме для ветеранів. Насправді таких заходів не так і багато. От Invictus, власне, ігри героїв там і все. Є. Ми не можемо сказати там точну цифру, але є такі. І в минулому році, наприклад, коли ми брали участь, з нами бігли ціла команда Invictus. Це було там 10 чоловік.
всі подолали перешкоди, якби все нормально було. Ну і нових, звичайно, багато. Хочу додати о том, що вот Invictus, ігри героїв, це змагання, які передбачені для хлопців, учасників бойових дій, які вже мають якісь вади, або там ручок-ножок нема, або там поранення тяжкі і так далі. А от для, саме для здорових хлопців такої організації, ну, зараз поки що, на жаль, не існує. Отже, Легіон – це саме те змагання, де можуть прийняти участь всі, не тільки хлопці, які здорові, але й з вадами, але і решта людей, які просто бажають прийняти участь в цих змаганнях. Дякую. В принципі, можна сказати, що майже всі там займаються, чи спортивні, ну, якісь спортивні заняття відвідують. Ну, якщо брати, наприклад, Invictus, там було декілька дисциплін, конкретні дисципліни, на яких, в принципі, могли люди з ампутаціями приймати участь. Легіон Ран – це екстремальний забіг. Там треба і лізти по канату, і нести на собі людину, і вилазити на стінку, і лізти в тунелі, і пливсти. Там, на жаль, люди з обмеженою функціональністю не зможуть. Ну, якби можливо, але можливо бути травми, ну, краще цього не робити, в кого обмежена дієздатність. Я хочу доповнити Андрія, я не зовсім згодна з цією думкою, хоча він там брав, але я хочу сказати, що все залежить від команди. В тому році з нами бігли хлопці з реально важкими пораненнями. Все залежить від команди. Якщо команда готова пронести свого побратима, незалежно від того, які в нього поранення, який стан здоров'я, то вона це зробить. Ще раз хочу наголосити, що деякі перешкоди можна обходити, ну, не обов'язково, якщо людина не може. І те ж саме все залежить від бажання і від фізичної підготовки. Є речі, які ми можемо подолати, приклавши якісь зусилля, є речі, які варто сьогодні обійти і потренуватися рік, щоб наступного року їх подолати. Тренування щонеділю у гідропарку. В цю неділю буде о 10-й годині, думаю, наступне теж буде о 10-й годині. Це місто спорту. Там, я думаю, буде видно, де ми знаходимося, хто захоче брати участь. Контакти, сторінка в Фейсбуці, або геодобровольці, або ветеранський забіг на Легіон Ран. Там вся інформація, ми все викладаємо. Я хочу доповнити, що просто ті люди, які не ветерани, хочуть доєднатися, то на самій сторінці в Фейсбуці дуже активна сторінка Легіон Ран, тому, в принципі, можна слідкувати, додаватися, там, ну, дуже доступно все написано. І про наші тренування, які, ну, саме ми організовуємо, я маю на увазі з ветеранами, вони також пишуть. І, ну, це дуже класно, бо у нас є професійний тренер, який знає, до чого готує. Минулого разу він тренувався, були дуже задоволені, бо він дійсно знає, що треба з нами робити. Тому можуть долучатися і слідкувати за цими всіми сторінками, залежно від того, хто звертається. Якщо ветеран, то, звичайно, йому треба йти до нас. Якщо це звичайні люди, які хочуть приєднатися до заходу, то їм потрібно дивитися сторінки самого заходу. Так, дякую.